Свідомість людини таїть собі багато цікавого і часом зовсім невідомого. Вона має великий вплив на наші вчинки і життя в цілому. Підсвідоме – це певний рівень психічного відображення дійсності, який характеризується мимовільністю виникнення і притікання, відсутності явної причини, свідомого контролю і регулювання. Це дії, котрі здійснюються автоматично, рефлекторно, коли причина їх ще не встигла дійти до свідомості, наприклад, реакція захисту. Підсвідомість живе інстинктами і задоволеннями, розмовляє мовою пристрастей, орієнтована на потяги. На думку Зигмунда Фрейда, підсвідомість – це місце, де власне все життя людини і відбувається. Там локалізуються всі базові центри, звідти здійснюється управління життям і діяльністю організму. Саме там затаїлися всі наші динамічні стереотипи. Визріває домінанти нашої поведінки, звідти, власне, і виходить все наше психічне життя. Підсвідомість приймає рішення спонтанно. Тон підсвідомому, як правило, задають емоції та почуття, тому підсвідомість така безпосередня, рефлективна, вразлива, і саме вона дає оцінку сказаному, побаченому, почутому. Людям легше сприймати те, що не потребує спеціальних знань. Як вони бачать і чують, так і мислять. Здебільшого інерційно, оскільки людям набагато зрозуміліше все звичне. Специфіка людського сприйняття полягає в тому, що ізорові і слухові сигнали спочатку надходять у нижні поверхи психіки, тобто в підсвідомість, викликаючи найпростіші емоції. В цьому плані мозок реагує незалежно від нашої волі. Інформацію, яку несуть з собою зорові, слухові, нюхові та тактильні сигнали, містять у собі такий арсенал природної переконливості, який сильніший за слова, переконання і волю, сильніший за очевидність. Ця переконливість заповнює наш чуттєвий світ повністю і може витіснити з нашої голови звичні переконання й уявлення, на яких вони тримаються. Саме ця інформація запускає, будить враження, на основі чого формується ставлення до почутого, сказаного, побаченого. Люди володіють тільки ілюзією свідомості. Нам часто тільки здається, що ми діємо свідомо. Насправді ми перебуваємо в полоні своїх звичок, домінант, стереотипів поведінки і упереджених думок, які базуються в підсвідомості і супроводжують нас повсюди. Пропонуємо вам пройти тест, який розкаже, що саме скриває ваша підсвідомість. Розкриє скриті бажання та пережиті почуття, розповість, в якому емоційному стані ви перебуваєте зараз. Все, що вам треба зробити, це поглянути на цей старий підвал і обрати один предмет, який в першу чергу привернув вашу увагу.
До вашої уваги пропонуємо тренінг «Робота з підсвідомим» на основі колоди Тетяни Павленко «Шляхами підсвідомості».